Координаційна рада з питань захисту тварин. Таку планує створити у Дніпрі міський голова. Вона складатиметься із волонтерів, які опікуються безхатніми тваринами. Цю ідею очільник міста запропонував на зустрічі із зоозахисниками. Ще 6 грудня їх до діалогу запросив Михайло Лисенко, заступник міського голови. У сесійній залі зібралися 11 числа. Обговорили жорстокість перекупників, безкарність живодерів, цирк із тваринами та вплив приватного сектору на популяцію хвостатих безхатченків. Я вважаю, що нам необхідно 15 чоловік, з якими ми будемо приймати всі рішення по нашим дальнішим діям. Вони стосуються всього, і роботи з бродячими животними, і ліквідації стихійних зооринків. І на всіх цих наших зустрічах, як сказав мер, ми їх будемо проводити мінімум 4 рази в рік. Ми будемо збиратися, приймати рішення, обговорювати, вислухати ваші пожелання. На зустрічі з міським головою люди просили примусити поліцію реагувати на виклики, ухвалити штрафну систему для тих, хто не стерилізує улюбленців, надавати пільги тим, хто годує вуличних тварин, а також прагнули масових арештів для перекупників. Борис Філатов зазначив, на поліцію або цирк впливу немає, бо ці установи місту не підпорядковані. У решті випадків пообіцяв питання вирішити, мовляв, уже є відповідні проекти і рішення. Їх депутати розглянуть на сесії у січні. Зокрема, планують ухвалити адміністративні штрафи для перекупників, мобілізувати зоошерифів, а пізніше запустити для приватних секторів пересувну станцію зі стерилізації тварин. Також у планах позбавити фінансових привілеїв ті ОСББ, що мурують вуличних котів у підвалах. Никакими животными на улицах торговать никто не будет. Если это будет происходить, это будет являться нарушениями правил благоустройства. В следующем году на базе коммунального предприятия «Зооконтроль» у нас будут работать два инспектора, которые решением исполкома городского совета могут составлять административные протоколы на лиц, которые занимаются стихийной торговлей животными. Зоошериф, или как вы сказали, там назвали. То есть я, честно говоря, сразу предложу, чтобы этих людей предложили вы. То есть все животными, которыми торгуют на улицах, они будут изыматься и передаваться в коммунальное предприятие «Зооконтроль». Точка.